Троє людей на Чернігівщині від початку цього року намагалися повернути до аптек ліки. Про це ЮА Чернігів сказала начальниця Держлікслужби в області Світлана Соколова. З 1 січня діють зміни до податкового кодексу, за яким покупець може повернути до аптеки неякісні ліки, обміняти їх або отримати за це гроші. Як довести, що препарат неякісний та куди звертатись, розбиралась Анна Паскевич. Не дуже реально це. Щоб определити качество лікарства. Так, чернігівка Алла Васильєва реагує на те, що неякісні препарати можна повернути назад до аптеки. Ну, це ж треба в лабораторію йти, определенне время на це тратиться, а там чек же ж теж, мабуть, на якісь сроки определен. Так що, не знаю, поки не дуже підтримую цей проєкт. Припущення Алли Васильєвої підтверджує керівниця відділу комунального підприємства «Ліки України» Вероніка Кірчата. Ось що треба, щоб повернути неякісний препарат до аптеки. Для цього треба, перше, мати чек на цей препарат, і друге, мати висновок про качество даного препарата. В государственной службе є спеціальні лабораторії, які перевірять качество препарата, проведуть його аналіз і видадуть висновок по качеству цього препарата. І тільки після цього цей препарат можна буде повернути в аптеку. Провести експертизу ліків можна безкоштовно, каже начальниця Держлікслужби в області Світлана Соколова. З початку року цим правом намагалися скористатися тричі. В одному випадку не було чека, в іншому випадку допомогли з роз'ясненням, людина сказала, що буду писати, і пішла. Зі слів не було ефективності, тобто раніше придбаний такий же лікарський засіб був ефективний, пізніше придбаний – відсутність ефекту. Світлана Соколова каже, для проведення експертизи необхідно мати чек та один з двох видів документів. На сайті Держлікслужби України є розділ, який називається «Розпорядження». В ньому публікується інформація про всі заборонені на даний час лікарські засоби. Цей сайт відкритий. І можна до нього звернутися, можна роздрукувати. Наступним документом, котрий підтверджує неякісність, є висновок лабораторного контролю лікарського засобу. Приходить до нас споживач, до Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками, і він має можливість написати скаргу з повним описом невідповідності, які він думає, що є у лікарського засобу, додати копію чека. Якщо ж на один і той самий препарат буде багато скарг, його можуть заборонити. На фоні прийому якісного лікарського засобу можуть розвинутися побічні дії, які зумовлені або фармакологічною особливістю молекули діючої речовини, або відповіддю організму. Ми всі дуже індивідуальні. І Державний експертний центр – це установа, яка збирає цю інформацію, аналізує. І у результаті аналізу, якщо висновок робиться, що шкода від прийому цього лікарського засобу переважає над користю, його вилучають з ринку фармацевтичних препаратів України. Анна Паскевич, Костянтин Селіченко. Новини на ЮА Чернігів.